Де ще, як не у затишній спальні, ми можемо помріяти, розслабитися, врешті-решт відпочити і виспатися. Саме тому спальня має бути не лише просторою, а й затишною. Тому фахівці радять використовувати натуральні матеріали для оздоблення її інтер'єру. В таку спальну кімнату ідеально впишеться килим ручної роботи з натуральної вовни. Спальня – це місце, де ми проводимо велику частину часу, віддихаємо, набираємося енергії. Тому це місце має бути максимально комфортним і розслабляючим. Ковер послужить незамінним елементом для создания такой атмосферы. Оттенки для спальни следует выбирать светлые, пастельные, успокаивающие. Для спальни пасують килими, які стелять по всьому периметру кімнати – від однієї до іншої стіни. А також невеличкі килимки біля ліжка. Тут відмінно виглядають килими з натуральної вовни з довгим ворсом. Вони приємні на дотик і стишують звуки. Проста фактура та натуральні кольори такого килиму добре пасують естетиці багатьох стилів спалень. Якщо говорити про колір, то найбільше у спальню традиційного стилю пасуватиме так звана паладіанська палітра. Її назвали на честь італійського архітектора епохи Відродження Андреа Паладіо. Це блідо-жовтий, туманно-рожевий, середнього тону беж, відтінки міді, жовтувато-зелений і різноманітні відтінки блакитного. Несмотря на те, що новіша мода призиває відказатися від ковра і ставити пліточний або дерев'яний пол голим, цей предмет інтер'єру ніколи не вийде з моди. Пол, покритий ковром або ковриками, придає дому привлекательний і респектабельний вид. Якщо планувати у спальню кілька килимів для розбиття зони, слід пам'ятати, що усі килими повинні бути однієї фактури та стилю. Бажано, щоб їхній колір відрізнявся мінімально. Між іншим, якщо на великому килимі малюнок дрібний, спальня ніби збільшується. І навпаки, якщо великий – зменшується. Не варто стелити килими під кутом, це візуально деформує кімнату. Великий килим об'єднає в один ансамбль усю спальню, а кілька маленьких, розкиданих по кімнаті, підкреслять прагнення її господаря до незвичайного. Крім того, маленькі килимки ідеальні для прикраси окремих зон, наприклад, простору перед ліжком. Так як велика частина ковра в спальні може неизбежно оказатися під кроватью, можна зробити його в виде букви «П». Також хорошим рішенням буде ковер в ногах кроваті і два по обеим її сторонам. А если вы не склонны к формальным решениям, можно сделать несколько маленьких ковров, разбросав их по комнате в художественном беспорядке. Зрештою, не треба забувати, що третину свого життя ми проводимо у вісні, тобто у своїй спальні. І цього вже достатньо, аби хотіти зробити її комфортною і у найкращому стилі, наприклад, поклавши на підлогу килим ручної роботи з натуральних матеріалів.